Так. Це Мількуль, да? Це Бородянський мав проводити. Ага. Ми вже фактично в ефірі. Так. Під Мінкультом, так, це я знаю. Так, але вони кажуть, що Бородянський вже каже, коментує, що він вже гроші перерахував. Ага. Танечка, а можеш вийти з якимось прес-релізом, тому що Бородянський вийшов вже з прес-релізом, що гроші відправлені. Все, я зрозуміла. Давай. Ну, таким чином, вони мають звертатися до Мінекономіки. Мінекономіки надасть трактування щодо закупівель. І оцей документ, це ви знайшли як вихід. Угу. Окей, я зрозуміла. Все, цілую, обнімаю, давай. Ми вже насправді в ефірі, тому що ефір не припиняється, попри проблеми, які зараз Пані Тетяна, все, я вже виходжу в ефір, тому але в мене вже достатньо інформації. Криму і навіть непідконтрольних територій, власне, чують частину нашої розмови. Отже, доброго вечора. Я Тетяна Даниленко, це кримсько-татарський канал АТР, який продовжує мовити попри все, попри те, що було паралізоване фінансування цього телеканалу. У нас в гостях сьогодні Галина Третьякова, голова Комітету з питань соціальної політики і захисту прав ветеранів, депутат «Слуги народу». Доброго вечора. Вітаю вас, давно не була. Дякую, що знайшли час дійти до нас. Отже, звичайно, я не можу вас не запитати про ситуацію з каналом АТР, єдиним кримсько-татарським телеканалом в світі. Отже, держава виділила понад 50 мільйонів гривень на фінансування цього телеканалу, а державне казначейство заблокувало перший же транш. Ну, насправді не заблокувало, щойно я розмовляла з головою. Це політика, корупція, халатність. В чому справа? Думаю, що це не корупція, не політика, і думаю, що це не халатність, я думаю, що це технічні такі misunderstanding, нерозуміння, бо те, що каже пані Тетяна наразі, голова Державної казначейської служби, це те, що вона проводила ось наразі, там 5-10 хвилин тому завершилася нарада щодо того, чому не можна списати гроші, і потрібно звернутися до Міністерства економічного розвитку на завтра зранку каналу для того, щоб отримати роз'яснення щодо тендерних закупівель, бо тендерними закупівлями займається безпосередньо МЕРТ. От таке роз'яснення. Але те, що каже пан Бородянський, він вже теж вийшов з прес-релізом. І сьогодні на сайті Держказначейства теж є прес-реліз. Завтра зранку ще буде один прес-реліз. Мені здається, що тут нема ніякої злої волі. Що потрібно просто це з'ясувати. Якщо там щось буде, якісь нев'язки, будь ласка, телефонуйте мені зранку, мені або моїм помічникам. В законодавстві? Ні, це закупівлі. Телеканал фінансувався... Дивіться, я ж не проводила нараду, я зайшла до вас і побачила, що у вас проблеми з фінансуванням. Кажуть, що заблокувало казначейство. Я звернулася до казначейства. Там кажуть, блокування не було, має бути підстава у зв'язку з тим, що ви як канал мали провадити конкурсні чи тендерні закупівлі. Я не знаю, що це за закупівлі. У мене така точкова інформація, але здається, що наразі Державна казначейська служба знайшла вихід, як вам діяти завтра для того, щоб ці гроші були швидко розблоковані. Мова йде не про 50 мільярдів, все ж таки, а про перший транш з цих 50 мільйонів 4 мільйони з чимось. От те, що вона сказала. Тому я думаю, що ви завтра це питання вирішите.